Отже, всім привіт, мене звати Олег, і сьогодні я поділюсь з вами певною експертизою із Istio, а саме з таким поняттям, як Autodiscovery. В ході презентації буде зрозуміло, що це таке, для чого воно. І якщо ми говоримо про Istio, це означає, що ми маємо на увазі мікросервісну архітектуру і сервіс меш. В даному випадку будемо говорити про мікросервіси в Kubernetes-кластері. І якщо говоримо про мікросервіси, ми не можемо в такому випадку обійтися без такого поняття, як сервіс Discovery. Але давайте все по порядку, подивимося на адженду. Спочатку нагадаю про те, що такі мікросервіси. Розповім про те, які є системи Service Discovery, що це таке, для чого вони взагалі потрібні. Коротко зупинюся на найпопулярніших. Далі нагадаємо, що таке Istio Service Mesh, розглянемо його архітектуру, детальніше глянемо на головні компоненти Istio Pilot та Envoy Proxy. І після цього безпосередньо розберемо, як працює Autodiscovery в Istio. І на маленькій демонстрації покажу, як взаємодіють сервіси в Istio між собою з допомогою Autodiscovery. І в кінці презентації декілька слів про поточні задачі і проблематику. Отже, мікросервіси. Архітектурний стиль мікросервісів – це підхід до розробки єдиної програми як набору малих сервісів, кожен з яких працює у своєму власному процесі та спілкується з допомогою легких механізмів, найчастіше через HTTP ресурс API. Ці сервіси будуються на основі бізнес-можливостей і незалежно розгортаються за допомогою повністю автоматизованого механізму розгортання. Також існує мінімальне централізоване управління цими сервісами, які можуть бути написані на різних мовах програмування та використовувати різні технології збирання даних. Продовжуючи розмову про мікросервісну архітектуру, не можна згадати про сервіс Discovery. Спробую розповісти, що це таке, для чого використовується. Отже, по-перше, для чого потрібен сервіс Discovery? Допустимо, у вашому оточенні є якась кількість сервісів, які повинні знати один про одного адреси, порти та будь-яку додаткову інформацію. Якщо таких сервісів небагато, то неважко прописати цю інформацію в конфігурації конкретних сервісів. Коли сервісів стає більше, вони починають частіше з'являтися, зникати, переїжджати, то підтримувати актуальну конфігурацію для різних середовище стає все складніше. І в якийсь момент ви розумієте, що вам потрібно динамічно масштабувати кількість екземплярів конкретних сервісів. І тут же ручна робота стає просто неможливою. Необхідно використовувати сервіс Discovery. І як тільки ви затягуєте нову сутність у ваш проєкт, він стає від цього якийсь складніший, і сервіс Discovery в цьому також не є виключенням. І як тільки ви розумієте, що не зможете без сервіс Discovery, вам потрібно мало того, що підтримувати сам сервіс Discovery, але також необхідно і допиляти всі ваші сервіси, щоб вони вміли з цим сервіс Discovery взаємодіяти, бажано динамічно і без перезапуску сервісів. Допустимо, в нас є два сервіси А і Б, і сервіс Б використовує сервіс А. Коли конкретний екземпляр сервісу А запускається, стукається до сервіс Discovery і каже, я сервіс А знаходжусь за такою-то адресою. Після цього запускається екземпляр сервісу Б і каже, а де в нас запущений сервіс А. І у відповідь він отримує список всіх адрес екземплярів сервісу А, відповідно, сервіс B підписується на оновлення з сервіс Discovery, і якщо сервіс A змінює своє розташування, сервіс B практично моментально дізнається про це від сервіс Discovery. Фактично, сервіс Discovery є
місцем зберігання інформації про зв'язки всіх сервісів між собою. Саме тому всі системи є розподіленими, щоб відмова обладнання не приводила до повної зупинки всіх сервісів. Також за допомогою Service Discovery можна організовувати high available і failover системи. Ну, на слайді ви бачите, я вибрав системи Service Discovery, їх є дуже багато, але основними, найпопулярнішими є ці три верхні, це є консул, DTCD та Zookeeper. Консул – це інструмент для Service Discovery та конфігурації. Він є розподілена та відмовостійка і масштабована система. DTCD – розподілений послідовний накопичувач даних ключ-значення для спільної конфігурації та Service Discovery. Також забезпечує надійний спосіб зберігання даних через крізь увесь кластер машин. Також DTCD коректно обробляє Master Election під час мережевих розподілів і буде толерантним до несправностей чи помилок машин, в тому числі і Master серверів. І Zookeeper – це централізований сервіс для збереження інформації про конфігурацію, найменування, надання розподіленої синхронізації та надання груп сервісів. Всі ці види сервісів використовуються в тій чи іншій формі розподіленими програмами. Тобто мікросервісна архітектура, де кількість різних сервісів, а також динаміка їх змін просто величезна, не обходиться без Service Discovery. Давайте перейдемо до Istio Service Mesh. Отже, Istio – це платформа для з'єднання, керування і забезпечення безпеки між мікросервісами. Це є open source, яку розробляють на чолі з Google, IBM та компанією Lyft. Текуча версія, яка буквально недавно вийшла, є 1.0.1. Отже, це так звана сервісна сітка, технологія, яка додає рівень абстракції над мережею. І ми можемо перехоплювати весь або частину трафіку в кластері і робити певний набір операцій з ним. Які саме? Наприклад, можемо робити intelligent routing або реалізувати circuit breaker, можемо організовувати canary deployment і частково перемикаючи трафік на нову версію сервісу, а також можемо обмежити зовнішні взаємодії і контролювати всі запити з кластера у зовнішню мережу. Є можливість задавати правила policy для контролю зв'язків між різними мікросервісами. І нарешті можемо отримати всю карту взаємодії по мережі і зробити уніфікований збір метрик, повністю прозорим для аплікацій. Глянемо на архітектуру Istio. Istio складається з двох основних частин – Control Plane та Data Plane. Control Plane містить в собі основні компоненти, які забезпечують коректну роботу всіх інших. В поточній версії 1.0.1 Control Plane має три основних компоненти. Це є Pilot, Mixer та Citadel. Citadel ми не будемо розглядати, він потрібен для генерації сертифікатів для забезпечення взаємодії між сервісами за допомогою TLS. Давайте глянемо детальніше на Pilot і Mixer. В рамках сьогоднішньої презентації нас цікавить саме Pilot, але декілька слів про Mixer. Отже, Mixer – це компонент Control Plane, який надає можливість збирання метрик, логів і будь-якої інформації про мережеву взаємодію. Також він стежить за дотриманням policy правил та дотриманням rate лімітів. Pilot – це головний керуючий компонент, який розповсюджує всю інформацію про те, що у нас в кластері є, сервіси, їх ендпойнти та правила маршрутизації, наприклад, для розгортання canary deployment або circuit breaker. І Data Plane реалізується з допомогою сайдкар-контейнерів проксі. По замовчуванню використовується проксі-сервер Envoy,
Також він може бути замінений на іншу реалізацію, наприклад, на Nginx. Для того, щоб Istio працював повністю прозоро для додатків, є система автоматичного інжектингу. Остання реалізація підходить для версії Kubernetes 1.9 і вище. Для версії 1.7, 1.8 є можливість використовувати інішалайзери. Вже сайдкар контейнери з'єднуються з файлом по протоколу gRPC, який дозволяє оптимізувати модель пушингу. gRPC почав використовуватися в Envoy, починаючи з версії 1.6, в Istio він використовується з версії 0.8. Він представляє з себе pilot-агент, угортку на Golang над Envoy, який конфігурує параметри запуску. Pilot і Mixer – це stateless компоненти, всі стани вони тримають в пам'яті. Конфігурація для них задана у вигляді Kubernetes Custom Resources, які зберігаються в VTCD. Отже, Envoy отримує адресу Pilot і відкриває потоки gRPC до нього. Як я вже казав, Istio реалізує всю функціональність повністю прозоро для прикладних програм. Давайте розберемо, як. Отже, алгоритм є наступним. Коли ми деплоїмо нову версію сервісів, в залежності від підходу інжектингу сайдкар контейнера, додаються Istio init контейнер та контейнер Envoy на етапі застосування конфігурації. Або вони можуть бути вручну вставлені в опис по сутності Kubernetes. Istio init контейнер представляє собою сценарій, який застосовує правила IP tables до поду. Є два варіанти для настройки обгортання трафіку в Envoy контейнер. Використання redirect правил IP tables або transparent proxy. По замовчуванню використовується підхід з redirect правилами. В Istio є можливість налаштувати, який саме трафік потрібно перехопити і спрямувати в Envoy. Наприклад, для того, щоб перехопити весь вхідний і вихідний трафік, потрібно встановити параметри значення зірочки, можна вказати конкретні порти, які потрібно перехопити, можна не перехоплювати певну підмережу, вказати її за допомогою певного флагу -x. І після завершення роботи init-контейнерів запускаються основні, і в тому числі і Envoy. Він підключається до вже розгорнутого pilot по gRPC і отримує інформацію про всі існуючі сервіси та політики маршрутизації в кластері. По отриманих даних він конфігурує кластери і прописує їм безпосередньо endpoint-и наших додатків у кластері Kubernetes. Так само необхідно відзначити, що важливий момент – Envoy динамічно налаштовує лисенери, це пари IP-порт, які починають, власне, слухати. Тому, коли запити приходять в под, перенаправляються за допомогою redirect IP-tables, правил в sidecar і Envoy, вже успішно може обробляти ці з'єднання і розуміти, куди потрібно далі проксувати трафік. Так само в цій стадії відбувається передача інформації в міксер. І в результаті ми отримуємо цілу мережу Envoy Proxy серверів, які ми можемо налаштовувати з однієї точки з Pilot. Всі вхідні і вихідні запити, що проходять через Envoy, причому перехоплюється тільки TCP-трафік, це означає, що Kubernetes Service IP резолвиться з допомогою kubeDNS по UDP без змін, і потім вже після резолву відбувається перехоплення вихідного запиту та обробка Envoy-ом, який вже вирішує, на який endpoint необхідно відправити запит, або не відправити в випадку політики доступу або спрацювання Socket Breaker алгоритму. Давайте детальніше глянемо на Pilot. Адже серцем, скажімо так, Pilot є Abstract Model. Що тут відбувається? Адже Pilot бере дані із Rules API і Platform адаптера, абстрагує це в Istio модель і далі представляє в Envoy API для того, щоб вже Envoy міг це розуміти.
І ви маєте також правила керування трафіком. Вони можуть бути застосовані юзером on demand, якщо потрібно. Ну і далі, відповідно, ці кроки, які я назвав. Ви бачите, що ця платформа може використовуватись із різними платформами: Kubernetes, Mesos, Cloud Foundry. В нашому випадку це є Kubernetes. І декілька слів про Envoy, що це є таке. Отже, Envoy написаний на C++, це є швидкий проксі рівня L4 та L7. Це open source продукт компанії Lyft. Envoy оперує двома режимами Sidecar та Ingress. Він деплоїться одразу із контейнером сервісу, в результаті чого Envoy взаємодіють між собою, що й утворюють мережу, що називається сервіс меш. Для можливостей роутингу використовується модель Ingress, що дозволяє приходити публічному трафіку всередину кластеру. Envoy динамічно конфігурується через різні Discovery Service APIs. Розглянемо їх пізніше, але всі вони називаються, відносяться до XDS API. І нарешті версія V2 Envoy, що не так давно була випущена, працює зараз у push режимі. Це забезпечує меншу затримку в оновленнях Envoy і менше обмеження по ресурсах. Перейдемо до Discovery та про load balancing. Розкажу. Отже, Istio балансує трафік між інстансами через мережу Service Mesh. Також він бере на себе роль Service Registry, щоб слідкувати за сервісами. Також ці сервіси, екземпляри автоматично реєструються в Service Registry, а unhealthy інстанси автоматично видаляються. Платформа така як Kubernetes, Mesos вже надають таку функціональність для контейнеризованих додатків, але є і рішення для додатків на базі віртуальних машин. Отже, Pilot отримує інформацію з реєстру сервісів і забезпечує незалежний від платформи інтерфейс сервіс Discovery. Envoy у мережі Service Mesh виконують пошук сервісів і динамічно оновлюють їх пули балансування відповідно. Сервіси в мережі Service Mesh доступаються один до одного, використовуючи свої DNS-імена. Весь HTTP-трафік, пов'язаний з сервісом, автоматично переспрямовується через Envoy. І Envoy розподіляє трафік між інстансами в пулі балансування навантаження. Незважаючи на те, що Envoy підтримує кілька складних алгоритмів балансування навантаження, наразі Istio дозволяє три режими балансування. Це є round-robin, рандомний та зважений, weighted. Окрім балансування навантаження, Envoy періодично перевіряє стан здоров'я кожного інстансу в пулі. Envoy використовує паттерн Circuit Breaker, щоб класифікувати інстанси, які нездорові чи здорові, виходячи з їх рівня відмов чи помилок для health-чеків. Іншими словами, коли кількість помилок перевірки стану здоров'я для даного інстансу перевищує попередньо встановлений поріг, він буде викинутий з пулу балансування. І точно так само, коли кількість перевірок, що проходять перевірку, перевищує попередньо встановлений поріг, екземпляр знову буде доданий до балансування навантаження. І давайте безпосередньо перейдемо до XDS і Envoy. Отже, Envoy, простіше кажучи, приймає з'єднання і каже, куди їм йти далі, тобто куди їх редиректити. Якщо ми розіб'ємо цю конфігураційну модель на простіші частини, Envoy складається з декількох частин. Перша – це є лисенери.
Висенери кажуть інвою, власне, як слухати. Це такі речі, як порт, який інвой має прив'язати, та протокол, який інвой має використати. Висенери оновлюються з Listen Discovery Service. Це є API, який інвой буде викликати, щоб динамічно завантажувати лисенери. Отримуючи відповідь від API, він динамічно видалить, додасть, оновить лисенери, включаючи їх набір фільтрів L4 та L7. Процедура оновлення лисенера є такою. Кожен лисенер повинен мати унікальне ім'я. Якщо ім'я не надано, Envoy створить у ID. Коли додається listener, він буде підігрітий у warm-up перед тим, як приймати трафік. Наприклад, якщо listener посилається на конфігурацію RDS, ця конфігурація буде зарезолвана і завантажена, перш ніж listener буде переведений в статус active, активний. Listener фактично створюється один раз. Таким чином, коли лисенер оновлюється, створюється абсолютно новий лисенер з таким же сокетом для слухання. І цей лисенер проходить такий самий процес підігріву, як я казав. Коли лисенер оновлюється або видаляється, старий лисенер буде помічений у стан drain, що нагадує ситуацію, коли сервер очищається для перезапуску з'єднання, що належить лисенеру, будуть коректно закриті, якщо це можливо, протягом певного періоду часу, перш ніж лисенер буде видалено. Далі лисенери накладаються на маршрути. Маршрути кажуть інвою, куди трафік відправляти. І оновлюються вони з Road Discovery Service. Це є додатковий API, який інвой викликати буде, щоб динамічно отримати конфігурацію маршруту. Конфігурація маршруту включає модифікації заголовків HTTP, віртуальні хости і окремі записи маршрутів, що містяться в кожному віртуальному хості. Кожен фільтр керування з'єднання HTTP може самостійно завантажувати власну конфігурацію маршруту з допомогою API. І далі routes вказують на кластер. Кластери, власне кажучи, кажуть інвою, як відправляти цей трафік. Це є основна частина правил маршрутизації тут, таких як, наприклад, який зважений роутінг буде застосовуватися, буде застосовуватись TLS чи ні, або яка стратегія лоад-балансування буде застосовуватися. Це оновлюється із Cluster Discovery Service. Це також API, який Envoy викликає, щоб динамічно отримувати всіх учасників кластерного менеджера. І так само він динамічно може додавати, оновляти всі кластери в апстрімі. У кожного окремого кластеру є власний сервіс Endpoint Discovery. І кластери є групами ендпойнтів. Це, власне, хости, які можуть приймати цей трафік. І вони оновлюються з Endpoint Discovery сервісу. На цьому слайді це вже більш конкретна модель того, як це все виглядає. Отже, з лівої сторони ці сині бокси, які ви бачите, кожен з них це є лисенер. Ви можете сконфігурувати Envoy з багатьма лисенерами. Ви бачите, це є протокол і номер порта. І на цих лисенерах ви маєте ваші роути. Роути – це те, що буде матчити в залежності від інформації в хедерах і вказувати на кластер. Ці кластери мають різні роут-конфігурації, також включають і групи ендпойнтів. І ці ендпойнти є просто upstream IP-адресами, які мають можливість приймати трафік. З правої сторони, це знову ж таки XDS API, яке говорить, власне, Envoy, як і куди відправляти трафік. І це API керується з Istio і з Pilot.
На цьому слайді є приклад конфігурації Envoy. Як вже відомо, всі компоненти є лисенери, це є сокет, пара IP-адреса і порт value, де є ланцюжок HTTP-фільтрів із роутами, де є матчери префіксу та роут, який вказує на кластер. І, власне, кластер з його ендпоінтами. Давайте перейдемо до демонстрації. Я на слайдах покажу, як відбувається комунікація двох сервісів між собою через Autodiscovery. Отже, у нас є в PSMI два сервіси. Istio Service Mesh. Це є поди, які реалізують Data Plane, і є Control Plane. Власне, і безпосередня робота пайлота. Отже, наш application хоче послати запит. Він йде на локальний порт і каже, що хоче піти от на такий-то хост. І в цей момент Envoy потрібно розуміти, що з цим робити. Потрібно знати, що якщо прийшов запит із хостом, наприклад, example.com, йому потрібно кудись його відправити далі. Для цього все в рамках control plane є listener discovery service. І це є слухач, сокет з адресою і портом. І коли запит прийшов через ланцюжок HTTP-фільтрів з хедером example.com, наприклад, Envoy розуміє, що з таким загалом потрібно застосувати таку-то маршрутизацію. І для цього в Pilot є Route Discovery Service, який відправляє в Envoy дані в проксі і каже про те, що якщо ти побачив ось такий от домен, то потрібно сходити в такий-то от кластер. Причому при відправці запиту далі потрібно встановити, наприклад, тайм-аут в 2 секунди. І якщо якісь помилки зустрінуться, наприклад, 500, то потрібно зробити ретрай, наприклад, не більше 3 разів. Це є policy, яку control plane диктує проксі, що їй робити. Отже, ми вже зрозуміли, що треба йти от на такий кластер. І для кластера є така річ в control plane, як кластер Discovery Service, яка знову ж таки каже проксі, якщо потрібен ось такий от кластер, example.com local, то до нього потрібно застосувати ось таку от політику балансування, наприклад, random. І при цьому, коли буде встановлюватись персистентне з'єднання з Envoy сервісу B, якщо щось піде не так, то застосувати отакий connection timeout. І останнє, що тут є, це є Endpoint Discovery Service. І цей Service Discovery дає нам розуміння про те, що таке кластер. В нашому випадку ось наш кластер. І він складається з ось таких endpoint-ів. Тобто із такого набору хостів. Тепер у Envoy є чітке розуміння, що якщо до нього прийшов запит із таким хостом, example.com, то потрібно сходити в такий кластер, який складається з ось таких endpoint-ів. І збалансувати рандомно та й застосувати правильні таймаунти. Коли встановлюється персистентне з'єднання і Envoy достукався до сервісу B, і він, наприклад, відповідає помилкою, так? В цей момент Envoy розуміє, що це є 500-та помилка, і у нього є policy на такий випадок, тобто потрібно зробити ретрай. Він робить ретрай, тобто абсолютно прозоро для нашого application. І у випадку, коли наш сервіс B відповідає
успішно. Ця відповідь повертається через проксі до нашого сервісу А з кодом 200. Отже, це такий workflow, спрощений, в спрощеному вигляді, як виглядає процес комунікації між сервісами за допомогою Autodiscovery. І тут є важливий момент, що Envoy кожен раз не ходить в control plane, а control plane просто диктує правила, по яким потрібно виконувати чи інші операції Envoy. Тобто, якщо control plane у нас, наприклад, відвалився чи щось з ним сталося, то нічого не відбудеться. Сервіси продовжують працювати по старим правилам. І про це декілька слів в наступному слайді. Отже, як я й казав, якщо вбити чи вивести там з ладу control plane, нічого не повинно відбуватися. І сервіси повинні працювати далі. Це є наша поточна задача, дослідження в нашій команді. Я проводив ряд експериментів з вбивання пайлота. Це є под в Kubernetes кластері. І сервіси дійсно працюють без даунтайму. У той час, коли пайлот був в дауні і відновлював свою роботу, рестартував. Навіть при репліці пайлота, коли вона дорівняла одиниці. Іншим і поточним дослідженням є киляння міксера. Тут є також певні результати. У випадку, коли репліка цього деплоймента дорівнювала двом, то всі сервіси працювали нормально, без даунтайму. Але при репліці в одиничку спостерігається падіння зв'язку між сервісами під час того, як відновлює роботу міксер у 20 секунд. Наразі це питання досліджується, є відкриті ішю, тобто це в процесі. І також є таски у команді з shifting routing, intelligent routing, з мультикластером та інші задачі. В принципі, це все, що я хотів вам показати в даній презентації. Якщо є якісь питання, прошу, задавайте. Я перепрошую, я певне може прослухав. Скажи, будь ласка, який імпакт воно має взагалі на перформанс саме мережевого з'єднання? Я зрозумів. Дивіться, особисто я не проводив ніяких замірів, але судячи з досвіду інших людей, це є 5% від 5% від навантаження, яке бере сама application. Тобто, якщо, наприклад, у нас використання CPU є там 40%, так, то оверхед буде по процесору 42%. Тобто практично не додається оверхеду. І що по затримкам, по лейтенсі, то це в межах 5 мілісекунд. Тобто затримок взагалі, в принципі, як таких не додається. Добре, дякую. Якщо більше питань немає, то дякую, що прийшли, дякую за увагу. Дякую, що розповів. Певне, я десь ще почитаю трохи. Дякую за доповідь тобі.